Канюляція периферичної вени – найскладніша і найвідповідальніша із маніпуляцій анестезіолога. Тут потрібна рішучість, вправність, а найголовніше – правильна техніка. Перша передумова для успіху – знерухомити вену. Для цього найкраще злегка натягнути шкіру недомінантною рукою і не відпускати до самого кінця маніпуляції. Вена рухлива і втікає від голки, але достатньо зафіксувати шкіру, і вену вдається пунктувати. Колега перехоплює катетер іншою рукою, але в цей час вправно фіксує шкіру мізинцем і успішно завершує маніпуляцію. Дитячі вени обов'язково потрібно ставити однією рукою. Друга рука повинна фіксувати кінцівку дитини від різких рухів. Голка повинна увійти в шкіру під дуже пологим кутом, а перш ніж проколювати вену, потрібно зовсім покласти голку на шкіру. Напрямок голки повинен точно співпадати із напрямком вени. Якщо увійти в вену під гострішим кутом, можна пошкодити її нижню стінку, і катетеризація буде невдалою. Коли вістря голки уже у вені, далі просувати голку немає потреби. Потрібно лише провести катетер по голці уперед. Голка при цьому не повинна рухатися ні вперед, ні назад. Проводити катетер у вену найкраще однією рукою. У підсумку, на нашу думку, катетеризувати периферичні вени найкраще однією рукою. Інша рука повинна від початку і до завершення маніпуляції фіксувати шкіру пацієнта. А проблема складного периферичного венозного доступу має вирішуватися з допомогою ультразвуку.